Так. Повернулись. А ну что? Вот там у нас стоят люди, а тут у нас, де передають передачки, тільки що со щитами перелякані. Ну, спецпризначенці навряд чи скажуть, скоріш за все, що такі собі товариші самі з охорони чи що, але со щитами, з усім таким. От вони скриваються тут зараз, думали, що їх тут не побачать. Дуже таке велике запитання і прохання для СІЗО. СІЗО, хто знаходиться в СІЗО і розуміє, що таке, коли є безпреділ, як вони знають, про кого я, про злочинну владу, що є реакція. Тому реакція має бути обов'язково. Реакція має бути в будь-якому валі, якщо когось щимлять чи не займається безпреділом. Вона має бути обща реакція, обща реакція. Тому хто керує на сьогоднішній день, той має розуміти, да, в тому мірі, що є таке поняття, як реакція, коли з кимось щось роблять менти, реакція самого суспільства, порядочного суспільства внутрі. Якщо також це просто скажуть, що торнадо – це просто менти чи ще щось, ми ж розуміємо, що на сьогоднішній день багато патріотів в тюрмах, які мають це розуміти, в чому справа. Що вона почалася з Майдану, що сам Сорський цей безпреділ на Майдані був започаткований біркутами, знищували людей, звичайний народ. Це був Мусорський безпреділ в центрі міста, в городі, конкретно в Києві, проти якого почали сражатися. От, ребята там трошки перелякані, стоять там, щитами виглядають. А, це вони думають, що отсюди будуть штурмувати, походу. Ну, в принципі, можете правильно думати. Але ще раз хочу звернутися до всіх, хто керує таким режимом і наглядає, в першу чергу, за порядочністю і за всім. Я розумію, що торнадівці – це МВС. МВС сотрудники були в прошлому. Але вони саме ведуть боротьбу з мусорським безпреділом на сьогоднішній день на теренах України. І не бояться, і вони знаходяться в Лук'янському СІЗО. Тому надіюся на підтримку першопорядочного люду, який зможе все ж таки якось красиво це все зробити, для того, щоб ще раз показати, що люди – це люди, народ – це народ, а мусор – це є мусор, і завжди їм був. Коли будуть правоохоронні органи дійсно відповідальні національним інтересам в Україні, тоді ми можемо спокійно себе відчувати. Але зараз, коли така ситуація, всі прикриваються, як злочинці закрилися, я не можу зрозуміти, хто там сидить. Чи ті, що з щитами, що зараз закрилися, чи торнадівці. Тому будемо бачити, що зараз буде. Ми слідкуємо за подіями. Ще раз повторюю, що це є двері, де передаються передачі на Лук'янівське СІЗО. Вона забита, скоріш за все, не спецпризначенцями, а звичайними охоронцями з щитами лук'янівськими. Ну і не виключно, що це є коридор для того, щоб вийти. Тому всі, хто стоїть там, де їх збирають, має розуміти, що нор і дир у цих щурів вистачає. Убігати і ще щось. Ми пам'ятаємо Пшонка, пам'ятаємо Януковича. Поки там все було, вони лазейками перебиралися. Тому будемо дивитися за подіями, що тут відбувається і як. І що саме виходить. Ми тут зараз самі розуміємо, що ситуація так складається, що ми тут заважаємо деяким, може бути, товаришам щось зробити. От. Але, ага. Але дивимося на всі ці питання. От під'їхав спецпризначенці, під'їхали. Дивіться, яка машина. Машина спецпризначенців. Вона розвертається. Бачите? Номера, це у нас такі. Спецпризначенці. Що будуть робити, не дуже інтересно, не зрозуміло, що це,
що вони намагаються робити. Вроді стали стоять вже одеті в окупіровку, тому будемо дивитися. А що ті ж, вони не бачать там нічого? Ті ж пишуть. Бачите? Ідіть в окупіровку. Бачили такий мікрофончик все. Так що такі пироги, ребята. Що там відбувається? От дивимося. Ще раз збираємося з розумінням поставитися. Я звертаюся до тих, хто саме знаходиться. Заносить. Заносить? О, когось. Ну це щити. Це щити. Ні, це звичайно коло. Заносять щити, але то щити, скоріш за все, вже подивимося. Дивимося, що там заносять спецпризначення. Хлопці, там хоч не труп. А чому? Я маю право. Я маю право. Я просто вдруг вбили когось, я не знаю. Йдіть, пожалуйста. Хорошо, ми будемо йти, але ми. Це в онлайн-трансляції дивиться вся Україна. Ваше лице і всіх. Да, йдіть, пожалуйста, ми розуміємо. Хочете, там прийом, а дивіться, проводити. Тут взагалі не заборонено, щоб ви знали територію. Тут я можу вам доказати, що я можу свободно собі ходити і знімати, і робити, що захочу. А з закритими лицями це вже питання. 67 номер. Ми розуміємо, що ситуація дуже, бачите, напружена. Ситуація дуже-дуже інтересна. Давай надо цих звати. Іди, ніндзя, зви цих. Зараз будемо дивитися, тому що це все хорошо, але це дуже небезпечно. Щити грузяться, ви бачите. Зараз буду намагатися обережно. Все ж таки це дуже серйозно. Люди зараз ідуть, ми покликали. Бачите, захлопують швидко двері, бо бачили людей. Отак у нас відношення до людей. Вони тільки що тут, привіт. Це ж їхня норка щурина. Вони тут відпрацьовують сир свій. Поки люди там, вони бояться звичайної когортки, звичайних людей, бояться так, що розказують, що я можу знімати, що не можу. От люди і... Так, але це може бути ще маневр, треба бути обережним. Смотри, там висить пакет на дверях, і двері ніхто не відкривали. Якщо б двері відкрили, пакет... Да ні, тільки що вже заснято все. Тут перекинули щити і щось занесли в машину. Разом з щитами занесли, загрузили в цю машину. На жаль, ми не змогли, зісняти. Що саме? А щось заносили, так? Ні. Точно, а потім ще щось. Щось важке занесли, так? Може то зброю чи ще щось. Це люди, які бояться... Так, ну взагалі то тут виїзди та є, але це тут передають передачу, тут має бути... Це їхня лазейка. Головне, що це за люди, не зрозумів. Це виходить перешкоджання, люди перешкоджають Владимиру Владимировичу Путіну. О, сирену включили, треба піти, мабуть, під ті ворота ставити. Ні, там вихід взагалі, слухай, то адміністративний вихід, я взагалі не знаю, що ви там. Це туди ж вивозять тут... через слідство. А, взагалі машину так, машини так. А саме отут, треба розуміти, що тут... Що случилось, про торнадо слышали? Слышали, так. Вони намагаються кудись вивезти, де незаконно, намагаються вивезти. Штурмували камери, травили газом. Ми намагаємося не дати, нас мало. Можете, оставайтесь. Ну піздюлей можна отримати. На обратно пути. Залишайтеся. Значить, на обратно і вивезти. Їх машина не стоїть. Оце і буває в Чорній, це часто буває на місцях. На обратно пути. Там пацани закриті, вони нікого не вивезли. Ні, я просто кажу, чому, тому що
Розумієш, що ситуація це лазейка. Вони тут тайком, поки ви там стояли. Я ж тут колись вже знаходився два рази, дякуючи цим. І чи три. І просто що я розумію їхній такий темп злочинний. Вони діють як наркомани. По принципу наркомана там десь тайком, тишком від народу, знаєш, зробити свій злочин. Санька! Що там виносять? Опа, дивіться, доводь! Бачите, взагалі не зрозуміло, що це таке, що це? Що вони планують? Ні, головне, щоб, я думаю, не людину ж винесли. Привіт, привіт. Привіт. Вони тут тайком відпрацьовують служби цієї совєтської дружби. Ну нічого поки що основного такого не бачимо в ситуації. Так, давайте подивимося, що у нас там. Тому що це цікаві маневри. А скільки там хоч... А хто в цьому, взагалі, є хтось з торнадівцями в онлайні зараз? Да, це відверті сепаратисти на сьогоднішній день, які відпрацьовують откровенно по 10 тисяч гривень, по 12, і ще там в конвертики 15. І жіночки подарок, а комусь 200-й, комусь 300-й подарок в хату нашому в Україні. Чуєш, привіт. Може, чуєш, може дивитися туди. Ну, хоча нас, в принципі, я так скажу, по цим... Таким... Там Ліля сидить, вона, якщо що, ми її услышимо. Ні, вони щось загрузили в машину. Ну там може щити, щось таке. Тайком від народу. Кажу. Кажу, що ви знімаєте? Ні, щось. Саня молочага. Що? Та ні, тихі. Машина пуста, значить добре. Ну просто що, це скоріш за все, що зброю. Чи скоріш за все, що якийсь засіб, що. Народу. Що повсталого раба не існує народу, а це значить не існує влади. Є тільки свої побратими, які люди підтягуються, слава Богу. Привіт, брат, привіт. О, наше визволення. Якраз ви доречно, братан. Визволення під Лук'яновкою, визволення якраз, блін, в мазь, братан. Привіт. Та вони загрузили, діки, слышиш? Загрузили вони там просто тільки що вийшли, загрузили якусь херню щити і можуть просто відвлікати маневр, блін. Привіт, братан. Привіт. Це не похоже тебе пусті, ні на що? Не приймали Донбасу тут такі, не вивозили ніколи? Так, будемо чекати в надії на те, що хоча би бачу людей, хоча б, блін, саме елементарне. Очко їхнє, блін, кремлівське зажметься, і вони перенесуть свою операцію помідор, блін.
в наступну там столову свою. Я на прямий ефір. Як кажуть, знаєш, як кажуть, цей циган, циган, помніш це? Каже, передай помідору, що з гвоздь не гнеться. Ну от, звичайно. Вот, вот. Бачите, що? Що бачите, от це люди, людей. Просто вони хочуть щось доставити. Ти в онлайні з Торнадо? Войди в Торнадо. Хлопці, хлопці. Чекай, всі на місці торнадіться, так? Все. Почекай, почекай, сухі, сухі, сухі. Чуєш? Там нікого не буде. Та шкура пожирніє. У нас баби, звісно, похлеще мужиков, мужики постійно чекають. Баби роблять, а потім мужики вже там це, розбираються, що там случилось. Ні, ну хоча баби є такі, детонатор своєобразний України, знаєш, для мужського такого тортіло суспільства. Стимулятор, да. Бачите, навіть звичайна провокація від влади з торнадівцями, зараз вони будуть казати, що це провокація від народу. Народ же ж їх не розуміє, з ним ніхто нічого не спілкується. Понятно, що народ буде все приймати штики, тому це відверта провокація перша від влади. І це вони сьогодні зробили такий провокативний момент з торнадо, підігнали бус, оці щиточки. Це є відверта провокація цієї системи, спланована. Люба дитина розуміє, що такі маневри спровокують, вони це розуміють. Якщо вони не розуміють, вони зовсім просто отупілі, яких треба кудись дівати просто по состоянню психічного здоров'я, в них щось з головою. Чи це сплановано? Все для того, щоб спровокувати. Мені щось здається, що це тупори. Мужики, давайте мусорні бачки сюди потягнемо. Чекайте, зараз треба... По-перше, треба триматися в онлайн-режимі з торнадівцями. Щоб ми розуміли, що там і до чого. А так що? СБУшна машина від'їхала, Да? Так в мене він не працював, у мене походу він к ним підключений. Що там? Зараз вибачаюсь, будемо...